Я поїхав на канікули в Крим додому. І тоді почалася оця анексія Криму. Прийшов в ЗСУ, мені сказали, що ти співак, ти музикант, в нас є окрема музична така структура. Ми були в АТО, потім це було ООС. Я в ЗСУ, скажімо так, відповідав за творчість. Коли українець говорить про кримських татар, зазвичай це Джамала і кухня. Я не хочу відразу з кухні починати, бо якось це, знаєш, трохи попсово. Я знаю одне весілля в Криму ще до 2014 року. На ньому було 1200 людей. Мене звати Сергій Гнезділов, я ведучий військового плюс-плюс подкасту на Громадське. І сьогодні у нас в студії кримський татарин, військовослужбовець Збройних сил України, а окрім того, професійний співак, людина, яка є в ансамблі пісні і танцю Збройних сил України, Ісмаїл Куртумер. Вітаю. Салям алейкум. Алейкум ассалам. Сьогодні ми будемо з тобою говорити про те, чи важливо взагалі займатися культурою, в тому числі культурою, можливо, популяризацією культури через пісню, в тому числі. Ти займався все життя співом, в 2014 році ти потрапив в Збройні сили як один з учасників ансамблю пісні і танцю. Розкажи про цей свій досвід. Чому ти прийшов до цього свого рішення і протягом цього доволі таки тривалого періоду життя, аж до повномасштабного вторгнення, що ти робив, як воно відбувалось і чи немає якоїсь, можливо, моральної втоми від того, що ти робиш? В 13-14 роках я вчився в консерваторії у Києві. По своїй спеціальності я вчився тоді на підготовчому курсі. Це ще не студент, але якось при консерваторії. І був Майдан. Я поїхав взимку, якраз Майдан вже закінчувався, я поїхав на канікули в Крим додому. І тоді почалася оця анексія Криму. Я тоді студентом був, і я дочекався, коли вже було ясно, що в Криму гарячої війни такої не буде. Але було все зрозуміло, що все його окупували, анексували. І тоді я поїхав назад в Київ. Я ще тоді вчився, я ж кажу, там мене, слава Богу, не відчислили тоді, хоча мене довго не було. І я тоді вирішив, що я піду в ЗСУ паралельно зі своєю освітою. І прийшов в ЗСУ, мені сказали, що ти співак, ти музикант, в нас є окрема музична така структура в ЗСУ, є різні оркестри, ансамблі Збройних сил України, ось піди туди. Будеш по своїй спеціальності, те, що ти вмієш найкраще, це теж важливо, це окрема структура. І, скажімо так, я після цього пішов, прослухався в ансамбль пісні і танцю Збройних сил України. До речі, я співав кримсько-татарську пісню також, мене попросили саме керівництво. І мене взяли відразу в ансамбль. Все, я з 2014 року вже був в ЗСУ. Ми тоді їздили по всій Україні, давали концерти, ми були в АТО, потім це було ООС. В цілому раз в квартал мінімум ми там були. І взагалі я займався ось такою творчою діяльністю. Тобто я в ЗСУ, скажімо так, відповідав за творчість. І вже коли почалась повномасштабна війна, то в нас великий склад ансамблю, і ми не могли їздити, там давати концерти. Це було заборонено, це було небезпечно, бо велике скупчення людей в одному місті. І ми тоді почали робити такі проекти, це були такі кліпи. Ми там вітали з Пасхою, вітали з іншими святами, з Днем ЗСУ. І через таку творчість ми
працювали над тим, щоб моральний дух військових, да, ну, над цим працювали, взагалі над підтримкою військових, в першу чергу, і взагалом України через творчість, скажімо. І вже я тоді перший свій проєкт зробив. Да, я запропонував зробити оцей кліп до Рамадану, до свята. Так як я є мусульманин, я кримський татарин, я більш, скажімо так, це моя сфера. І я тоді запропонував зробити саме мусульманську таку привітальну пісню від ЗСУ, від ансамблю. І ми зробили кліп. Ну, це така вже окрема історія, да? Ну, взагалі, тобто, моя робота – це ось творчість в рамках ЗСУ. Деякі українські виконавці, такі там, як Меловін, ще хтось виступали нещодавно там в різних штибопередачах і розповідали про те, що вони бояться йти на фронт. Але ж дійсно в структурі Збройних сил України є багато ансамблів, оркестрів, де людина, яка вміє співати або вміє грати на музичному інструменті, може себе реалізувати в іншій штибу корисності, напевно, так правильніше сказати, тому що якщо ти професійно граєш, ти можеш грати в оркестрі і цим приносити користь своїй країні. Та? Культурна дипломатія, вона також під час війни працює і в такому форматі. Я взагалі знаю таку історію. Ось мій знайомий з консерваторії, він пішов добровольцем у ЗСУ під час повномасштабного вторгнення і знає, що він музикант, його звідти викликали, да, в оркестр, бо в оркестрі потрібні були музиканти, да, і сказали, що ось там він музикант, і його навпаки забрали з фронту, бо він був потрібен тут. Це був офіційний наказ. Тобто, і такі є да, рішення. Тоді, коли в 22-му році відбувся Рамадан і вийшло це привітання, ініціатором якого був ти, і яке було реалізовано твоїм ансамблем, в принципі, це привітання викликало дуже таку бурхливу реакцію в ісламському світі, в мусульманському світі. Багато країн мусульманських почали звертати увагу на Україну завдяки цьому привітанню. І, в принципі, у нас завжди була величезна проблема в комунікації з мусульманським світом. Тому що, так склалось, в Україні не зовсім приділялась увага співпраці з Близьким Сходом, Далеким Сходом. І це є величезною проблемою державної комунікації на міжнародному рівні. І тоді, коли Саудівська Аравія виділила величезні кошти, насправді, одразу після цього привітання, я думаю, що до влади і дійшло те, що потрібно комунікувати не тільки з Заходом. Бачиш, це взагалі така дійсно була проблема. В нас в Україні 1,5 мільйона мусульман взагалі. Це багато, це дуже багато. І коли, наприклад, на Близькому Сході про це кажеш, вони там шокуються, що ми думали, це суто християнська країна взагалі-то. По-перше. По-друге, в нас в Україні є свій корінний народ, який є мусульманами, кримські татари. Тобто це народ, який з'явився саме в Криму, і зараз це Україна. Тобто це другий момент. І знову ж таки, коли на Близькому Сході таке кажуть, вони теж дивуються. Коли ми випустили цей проєкт, ми привітали усіх мусульман. По-перше, мусульман України, по-перше, ті, хто воюють. По-друге, мусульман світу, які допомагають Україні зі святом Рамадан. Це дійсно викликало дуже бурхливу реакцію по всіх мусульманських країнах. В нас брало інтерв'ю, Аль-Джазіра в мене брали інтерв'ю. Я їм якраз у прямому ефірі розповідав, що ми не нападали ні на кого, що ми спокійно собі жили, що на нас напала Росія. І
ми зараз боремося за свою незалежність, що в нас 1,5 мільйони мусульман, і що вони теж в ЗСУ. І в нас CNN брали інтерв'ю, да, там. І взагалі почали писати люди з Близького Сходу, мені особисто, там, в коментарях. Цей проєкт, Генеральний штаб його, да, показував, там, Генеральному штабу писали, да, в коментарях, що а нам тут Росія каже, що Україна – це нацисти, це там фашисти, а тут ви християнська країна на державному рівні, військові, робите такий, да, жест для мусульман, ну, якось це не вкладається в голові, мабуть, Росія все ж таки бреше нам. Потім почали писати, що а ми тепер обов'язково до вас приїдемо в гості, нам цікаво, що це за країна така. А саме Саудівська Аравія, так, вона, ну, для неї цей кліп, він став останньою такою крапкою, після якої вони виділили Україні гуманітарну допомогу в $100 мільйонів. Саудівська Аравія – це батьківщина ісламу. І в них є таке переконання, що мусульманам треба допомагати. І коли вийшов саме цей кліп, це вже мені розповідали арабські журналісти, які мені розповіли про цю гуманітарну допомогу. Через півроку я про це дізнався взагалі. І вони казали, що ось у Саудівській Аравії, да, це є переконання, що мусульманам треба допомагати, а кліп їм показав саме такий сигнал від народу був, що в Україні є мусульмани, і що вони є в ЗСУ, і що вони борються, і їм треба допомагати. Плюс-плюс подкаст збирає на FPV-дрони для 56-ї Маріупольської бригади, бійцем якої є. Не забувай донатити на Збройні Сили України, тому що це наближає нашу перемогу та звільнення Криму. На вашу думку, чи достатньо сьогодні робиться для культурного обміну всередині країни між українцями і кримськими татарами? Бо в першу чергу, для того, щоб зрозуміти, хто ми такі, в чому є важливим збереження наших культур, ну, має відбуватися якийсь діалог, в тому числі культурний. Чи достатньо робиться сьогодні для цього діалогу? Ну, моя особиста думка, що недостатньо. Ось. Але тут таке дуже складне питання, бо, по-перше, більша частина кримських татар, вони на окупованій території. Вони вже 10 років там. Да, вони там постійно переслідуються і так далі. По-друге, так, дуже велика частина на материковій Україні. Да, тобто я, наприклад, знаю, що там в кожному 5-му батальйоні є представники кримських татар. Але так як у усіх хтось є в Криму, всі ці люди, вони максимально себе не показують. І взагалі, ну, не приймають якусь таку участь медійну, там, публічну. Тому тут складно взагалі, да, щось, якийсь там діалог, ну, що, про те, що ти кажеш, ну, це складно робити в цілому, бо такі обставини. Але, наприклад, я роблю це, да, я працюю над цим, щоб через там, творчість свою якось підіймати це питання, підіймати питання українців та кримських татар, що ці народи, які були, да, вони жили постійно разом. Так, було різне, да, історія вона різна, але загалом ми вже 250 років по факту. Ми живемо поруч і ми живемо, скажімо так, дружньо. У нас нема таких конфліктів, ні релігійних, ні національних. Ось. І, скажімо так, плюс в тому, що українці, вони допомагають. Я можу по своїх проєктах сказати, да, що всі проєкти, які я робив, мусульманські, кримсько-татарські, чи якось з цим зв'язано, я ж, ну, там, один, да, так мені там допомагають, чи інші кримські татари, але взагалом я роблю масштабні такі проєкти. І останній, наприклад, проєкт був до 26 лютого, до 10-річчя
да, вже не окупації, а спротиву Криму та кримсько-татарського народу російської окупації, ЗСУ у лиці 8 військових колективів та вся Україна в лиці 6 великих міст, вони зіграли кримсько-татарські мелодії, да, це, і презентували це, да, присвятили це Криму та кримсько-татарському народу. І всі ці люди це були українці в своїй більшості. Просто це була моя ідея, так я її, да, представив керівництву, вони дали добро, і вони далі почали допомагати вже, да, щоб там оркестри це якось все скомунікувати. Але ніхто не сказав, що ні, щось це кримсько-татарське, давай там потім. Всі сказали, супер, давай, робимо, це треба, це і для ЗСУ в тому числі. І ми ось з моїм, да, фільммейкером Станіславом Черказом, ми їздили по всій Україні, знімали ці колективи військові. Вони теж різні, там і сухопутні війська були, да, і морські, і повітряні сили. Ну, тобто 8 колективів, да, це там кожен мінімум там 25-30 людей. І всі вони грали суто кримсько-татарські народні пісні у містах. І всі дуже і проникались, і хотіли допомогти, і питали, а коли там вийде, ми хочемо теж собі там залити, да, це відео. Тобто люди допомагають, українці допомагають. І це, я вважаю, ну, наразі найбільше, що можна зробити. А вже далі подивимось, да, як там буде після перемоги. Що для тебе є кримсько-татарською культурою? От якщо коротко. От найважливіші такі стовпи культури, які, можливо, тобі згадуються як з дитинства, або те, що ти в собі зберігаєш як важливу таку спадщину культурну? Ну, культура – це ж таке дуже широке поняття. Так. І, чесно кажучи, коротко я навіть не знаю, як сказати. Ну, якщо ось так там кількома словами, да, ну, по-перше, це мова, однозначно, кримсько-татарська. Це якась, як сказати, ну, якісь традиції, да, така, і ну, як ментальність, да, може, мислення кримсько-татарське, вона все-таки трохи відрізняється. Це батьківщина, це Крим. Да. Кухня? Ну, так. Да, просто, знаєш, я не хочу відразу з кухні починати, бо якось це, знаєш, трохи попсово буде звучати. Ну, насправді, бачиш, це невід'ємно, в першу чергу, да, чомусь так от повелось, що коли українець говорить про кримських татар, зазвичай це Джамала і кухня. Якось більше воно нема такого, знаєш, щоб ми знали інших виконавців. Ми, до речі, з одним з гостей подкасту ми говорили про це, що, на жаль, нема оцього більш широкого такого культурного коннекту, тому що, ну, кримсько-татарські пісні, мелодії або виконавці – це не тільки Джамала. Це велика, багатовікова історія там кримсько-татарської музики, величезний список кримсько-татарських виконавців, які зараз живуть і творять. Але, ну, якось воно так сталося. От когось так спопсили, і воно в такому попсовому вигляді реально на вулицях там Києва воно існує саме в такому розумінні, в голові українця воно існує саме так. І дуже багато оцих в голові закладено негативних конотацій і якихось, можливо, додумок. Людина там десь щось почула, і вважає, що іслам, можливо, в кримсько-татарській культурі це таке якесь, це якась така експансія на християнську культуру України. Ну, взагалі, кримські татари, це, я тобі скажу, це найдемократичніші мусульмани взагалі.
якщо історично так подивитись, то перша мусульманська республіка це було в Криму. Угу. І перші жінки в мусульманському світі, яким дозволилось мати право голосу у, скажімо так, Раді, да? Угу. Це було в Криму. Угу. Це було ось при Номані Челебіджихані. Угу. Тому це знову ж таки такий історичний факт, який не знали, там забули і взагалі про нього не розказували. Але якщо це підняти, це дуже сильний меседж, я тобі скажу. Іслам здатний змінюватись чи бути менш радикалізованим? Давай так. Сам іслам, він не радикальний. Угу. Це я тобі про себе розказую. Те, що я знаю, я, скажімо так, в першу чергу там етнічний мусульманин, тобто так. Іслам – це невід'ємна частина моєї культури кримсько-татарської. І я з дитинства не бачив якогось там радикального чогось, по-перше, щоб там заставляли щось робити там, в тому числі і по відношенню там до ісламу. Я не бачив, щоб там, наприклад, там є такий стереотип, там знову таки жінки, там перший чоловік. В мене в сім'ї такого не було. В мене тато, він поважав маму, і прислухався до неї, а мама поважала тата і прислухалась до нього. І були різні ситуації, де, наприклад, тато, він розумів, що тут він не дуже компетентний, мама компетентна, тому давай, як вона скаже, зробимо. Десь, наприклад, там навпаки це було. Єдине, що було таке, це те, що все ж таки батько, він брав на себе більше відповідальності. Він брав відповідальність за сім'ю в цілому. Але в цілому, як чоловік, я вважаю, що це правильно, такий момент. А взагалі іслам, я тобі так скажу, треба, в нас є священна книга Коран. По-перше, щоб якось про іслам щось там говорити, це треба самому прочитати цей Коран. Знаю, що деякі люди кажуть, не читай, слухай мене, ти там нічого не зрозумієш, ось я там компетентний, я повинен тобі розказувати. Саме через таких людей дуже часто і з'являються різні радикальні течії, бо люди кажуть не те, що в Корані написано, а те, що їм вигідно казати. Таке. Але якщо ти сам Коран прочитаєш, він написан для всіх людей. Нема, що ось для цих він написан, а для цих він не написан. Ні, він написан для всіх. І найтакі основні правила там чорному по білому написані. Там не треба бути якимось суперрозумною людиною, щоб це розуміти. Тому я, коли сам прочитав Коран, я зрозумів, що дуже багато чого, що кажуть в світі, іслам про це не каже, наприклад. Що це все робиться там через політичні якісь моменти, і тому подібне. Тому, знову ж таки, це моя точка зору, але вона основана, є основа. І я вважаю, що він не радикальний. Тому змінюватись, це люди можуть змінюватись, відношення міняти там, чи якось більш ретельно читати про це, дізнаватись і потім змінюватись. Що ти можеш порадити, наприклад, топ-5, Що має прочитати українець про кримських татар, щоб більше зрозуміти їх? Можливо, це перелік літератури. Можливо, це перелік твоїх улюблених музичних виконавців. Тобто, що треба прочитати, прослухати, можливо, подивитись. Тому що, наприклад, «Додому» Нарімана Алієва – чудовий фільм, який, можливо, не вистачило грошей, щоб зробити там це супер якісно або супер класно, щоб там у всіх подих захватувало саме від, дійсно, доволі бюджетно знято, Але я дивився цей фільм вперше цього літа. Ми його возили на Виделка Фест, на фестиваль, який ми в цьому році заснували разом з небайдужими людьми, тому що, насправді, українці не знають про себе майже нічого. Тому, фестиваль української культури ми трішечки і показали бачення Нарімана Алієва на «Шлях додому».
І я вперше бачив «Додому» фільм 2019 року в 23-му. Дійсно, він мене торкнувся, тому що він важкий, він про цю тяглість до свого, тяглість до своєї землі. Навіть незважаючи на кордони, да, батько все одно тащить це тіло сина для того, щоб поховати його вдома. І це дуже сильно. От на твою думку, як на думку кримського татара, можливо, «Додому» це теж попса. Що треба подивитись, послухати для того, щоб глибше зрозуміти кримських татар або бути в контексті кримських татар? Ну, взагалі, звісно, я б радив не слухати, не дивитись, а саме поїхати в Крим і поспілкуватись з кримськими татарами, з різними, там, пожити, може, там тиждень. І не так, щоб там на море і в отель, а так, щоб дійсно побачити, як люди живуть і поспілкуватись. Тоді дійсно буде людині ясно, які кримські татари, що вони представляють себе. Але, на жаль, якщо зараз, не можна цього зробити? Зараз цього не можна зробити. Мені чесно складно сказати. Дійсно, фільм Нарімана Алієва дуже підходить. Також «Хайтарма» фільм Ахтема Сітаблаєва. Він також доволі добре передає кримських татар. Просто той фільм, він все ж таки більш історичний, про депортацію і ті роки. Але загалом вони передали дуже добре, я вважаю, цю історію. Музика? Музика. Музика, дивіться, Джамала так, але Джамала все ж таки вона займається більш сучасним мистецтвом, більш альтернативним. В неї ж там і джаз є, і там популярний жанр. В нас є, наприклад, такий Джеміль Каріков. Це композитор і взагалі він культурний діяч. Він дуже багато років, і досі він присвятив себе тому, щоб відроджувати кримсько-татарську музику. Ще з часів Кримського ханства, музику того часу до сьогодення. Але я б порадив про нього. В Ютубі багато відео про нього, і як він грає, і як він з ансамблем грає різними. Тобто він там показує також кримсько-татарську культуру, музику, але більш історичну таку. Взагалі, якщо така буде можливість, то також дуже круто потрапити на кримсько-татарське весілля. Воно в Україні на материкові теж буває. Навіть, знаєте, так, скажімо, там попросити, що ось там ми передачу знімаємо, і зняти може окремо таку передачу про весілля. Це також дуже багато вам розповість про кримських татар, бо у кримських татар весілля це, я не знаю, знаєш, це дуже велика індустрія вже навіть, я б сказав, бо кримські татари, вони взагалі полюбляють це робити і навіть вважають якимось там боргом, зробити весілля, позвати купу народу. Дуже часто буває так, що там наречена, наречений, вони сидять, половину гостей взагалі не знають, бо це батьки запросили. Але це така традиція. І тому там буває 300 гостей. 300 гостей – це така нормальна свадьба, 200 гостей – середня, менше 200 – це маленьке весілля вважається. 400 – це велике весілля. Але я знаю одне весілля в Криму ще до 2014 року. На ньому було 1200 людей. Я не знаю, як вони його зробили, але і такий цікавий факт. Там просто було два брати рідних, і один своєму синові зробив на 900 людей весілля. Тож інший брат вирішив його переплюнути і зробив на 1200. Тобто навіть такі історії цікаві є.
Але це теж така частина культури, дуже така серйозна у кримських татар. Ну, тобто, повертаючись до питання, я порадив дійсно подивитись ці два фільми. Можна ще оцю молитву, теж Сейтаблаєв її зняв, цю стрічку. «Чужа молитва» називається. Це про кримську татарку, яка у Другій світовій війні вона ховала у себе єврейських дітей в Криму. Через це дуже багато постраждала, але вона їх врятувала. Там було, не знаю, близько 20 таких дітей. І більш того, навіть у фільмі там показували цей момент, що вона врятувала їх, а коли вже депортація почалась кримських татар, то вона розказала, що це євреї, це не татари, тому їх не треба депортувати. І знову ж таки вона їх врятувала. Хоча її депортували, наприклад, такий момент. Тобто ці три фільми, і ось я дуже раджу саме Джеміля Карікова про нього подивитись, бо він людина, яка культуру нашу теж дуже сильно продвигає. Ну і можете мої проєкти теж дивитись, я в цілому, але я більш вже такий, щось між сучасним і історичним я роблю. А ти точно впевнений, що хочеш пропустити кримське весілля, про яке скоро зніме фільм «Громадське»? Якщо ні, то підпишись, став лайк і поділись цим відео у своїх соціальних мережах. І в завершення хотів би задати питання про майбутнє Криму в твоєму розумінні. Якщо завтра Крим буде звільнено, в ідеальному такому розкладі, яким ти бачиш майбутнє Криму? Ну, я однозначно його бачу в складі України. Так. Це навіть не обговорюється. Я бачу автономію кримсько-татарську. В тому чи іншому варіанті, але я вважаю, що це дуже важливо і це повинно бути. Ну і другий момент, це такий, щоб він був вільний, щоб він був такий багатокультурний, навіть. Все ж таки ми мультикультурна країна взагалі. Ну і якось з такими, знаєш, така Україна з нотками Сходу, ось це те, що є в Криму. Не знаю, мені складно сказати так відразу. Але я думаю, тим не менш, я тобі дякую за ті твої ініціативи, які ти зараз впроваджуєш в життя. І вдячний за той формат діалогу, який ти розпочав з країнами Сходу. І завдяки тобі про Україну знають не тільки як суто про християнську родину, або там про атеїстичну, греко-католицьку, неважливо, але й про мусульманську країну. Тому що, як ти на початку розмови наголошував, 1,5 мільйони – це таке достойне число вірян. І я впевнений, що війна закінчиться, ми звільнимо Крим. Я нарешті туди попаду, тому що в 2013 році мій батько обіцяв мене повезти в Крим, показати мені Крим. Він там служив, коли був молодим. І, на жаль, почались ці процеси, які відбувалися тоді в Криму. Крим захопила Росія, і ми не поїхали влітку в Крим наступного літа. Тож звільнення Криму для мене – це якась така та дитяча мрія, яка не збулась. І я впевнений, що вона колись збудеться, ми зробимо для цього все можливе. Дякую. Ну і як будеш збиратись вже в Крим, ти мені напиши, я тобі зроблю окрему там екскурсію, якраз знімеш про кримських татар все, що тобі треба. Все, громадське приїде знімати весілля. Дякую тобі. Дякую.